На базі Миколаївського комунального підприємства «Центр захисту тварин» відбулася перша зустріч чотирилапих підопічних з дітьми з інвалідністю. Докладніше про це знає Ганна Бадіна. На територію комунального підприємства завітало небагато дітей. Вони різного віку та з різними вадами розвитку. Це тестовий візит і для Центру захисту тварин, і для громадської організації «Миколаївське міське об'єднання родин з особливими дітьми та інвалідів дитинства «Усмішка дитини». Такая практика у нас впервые с детками вот с особенными возможностями. К нам раньше просто приезжали школьники, детские сады, мы проводили экскурсии. А вот такой тактильный контакт, как сегодня, это был впервые. І хоча обрані цуценята так званої породи двір-тер'єр, для дітей це не мало жодного значення. Вони так само милі і пухнасті, але від звичайних вуличних собак все ж таки відрізняються. Все собачки, которые сегодня познакомились с детьми, с которыми познакомились дети, поиграли, они абсолютно безопасны, они обработаны от всех паразитов. Те собаки, которые повзросли, они стерилизованы и также привиты. Сегодня у них был банный день, поэтому они еще и чистые. Нет как бы, повода беспокоиться ни родителям, ни самим деткам. Контакти з тваринами майже не викликав у дітей надмірних хвилювань чи страху. Сподіваємося, що будемо розвиватись і разом будемо навчатися, саме навчатись. Тобто нашим дітям цікав не лише контакт, якісь елементарні команди, можливо, вони навчаться виконувати. І сенсорні відчуття – це головне, що вони радість відчули. Для собак подібні заходи теж своєрідна адаптація, адже крім працівників центру, вони не часто бачать незнайомих відвідувачів, тим паче особливих. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.